20 та 21 грудня в Національному будинку офіцерів кращий новорічний подарунок для малят. Новорічна казка від улюблених героїв «Маша та ведмідь». Справжнє казкове шоу для ваших дітей. Дід Мороз та Снігуронька, чудові подарунки та інші сюрпризи чекають на вас. 20 та 21 грудня. Будинок офіцерів. Квитки в касах міста, концерт.ua та Карабас.ком. Квитки від 99 гривень.